Британська компанія Bay Systems очікує отримати контракт від Міністерства оборони України на виробництво 105-мм гаубиць Л-1-19. Про це повідомив міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин під час зустрічі з міністром оборони Сполученого Королівства Грантом Шапепесом. Камишин зазначив, що британська компанія Bay Systems Platforms Services UK готова до виробництва 105-мм гаубиць Л-1-19 в Україні і зараз очікується підписання контракту для початку виробництва та відповідного фінансування. Він також додав, що українська сторона звернулася до британського Міністерства оборони для підтримки у цьому питанні. Домовленості щодо виробництва гаубиць Л-1-19 в Україні розпочалися влітку 2023 року, коли Україна і компанія Bay Systems Platforms Services UK підписали угоду про виробництво 105-мм гаубиць Л-1-19. Ця гаубиця розроблена британською компанією Royal Ordnance Factory для експорту та може використовувати американські 105-мм снаряди сімейства М1. Наразі ведуться обговорення щодо модернізації гаубиць Л-11-0 для використання снарядів М1. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.